Buongiorno, любі мої друзі, і бентornati sul mio canale YouTube. Імпаріамо con Lily. Сьогодні в нас туристична тема. Ми поговоримо про viaggi, а в перекладі це подорожі. Ми навчимося, як правильно купувати, бронювати квитки, вивчимо деякі технічні терміни. Тому запасайтеся зошитом, ручкою, тому що матеріал багатий і повчальний. Ну що ж, починаємо! Il lessico dei viaggi. Лексика наших подорожів. Наші подорожі? Подорож. Одна. Viaggi. Подорожі. Лексика подорожі. Окей, мається на увазі. Наша мова така ж складна, як італійська. Мені вже ще складніше. Окей. Отже, дивіться, скільки сьогодні нових слів ми вивчимо. І це не всі, тому що, звичайно, вони не вміщалися мені в цю лише одну сторінку. Але декілька з них будуть наступні. Читаємо разом. Повторяйте за мною. Partire, passare per, andare, pagare, prenotare, riservare, confermare, disdire, annullare, cancellare, comprare, timbrare, assaggiare, biglietti dei treni, biglietti aerei, imbarcare, decollare, atterrare e багато іншого. Давайте починаємо зі слова partire. Partire перекладається як вирушати, так, виїжджати, партіре. І що ми можемо сказати? Як буде я вирушаю, я виїжджаю? Io parto. Чому? Тому що закінчення ire ми відкидаємо, додаємо букву o, щоб сказати я їду. Io parto. Так? Отже, я вирушаю, я виїжджаю. Так, вирушаю, добре. Tu parti. Io parto, tu parti. Я виїжджаю, від'їжджаю, ти виїжджаєш. Parto dove? Їду куди? Io parto. Per і говоримо місто, наприклад, Мілано. Я їду в Мілан, я виїжджаю в Мілан, я вирушаю в Мілан, так? Або, наприклад, ту парті пер Наполі, наприклад, так? Ти їдеш в Наполі, парті пер Наполі. Дове вай, куди їдеш? Io parto per Milano, vado a Milano. Або можливо ще сказати io parto per і ставимо плюс paese. Paese перекладається як країна. Тому, щоб сказати, наприклад, я їду чи там вирушаю в Бразилію, наприклад, так ми скажемо io parto per, і тут вже перед країною поставимо артикль. Il Brasile. Можна ще сказати parto per una vacanza, наприклад, так? Я їду в відпустку. Отже, parto per qualche città, якесь місто. Parto per il Brasile, якусь країну. Parto per una vacanza, на якусь відпустку. Отже, parto per da qualche parte. Добре? Наступне. Слово passare. Passare перекладається як проїжджати. Добре? Проїжджати. Passare, або давайте скажемо я проїжджаю, io passo, ok, tu passi,
всі ти проїжджаєш. Ще вчора мене моя одна підписниця Марія запитала, як сказати «ти проїжджаєш через Падову», як би ви сказали? «Tu vai per Padova?» Ні. Ми скажемо «tu passi per Padova?» Отже, «tu passi per Padova?» «Passi per Padova?» «Sì, passo per Padova». «No, non passo per Padova, mi dispiace». Хто пам'ятає, що означає «mi dispiace»? «Mi dispiace» перекладається як «мені шкода». «Мені шкода». Давайте я відкупитися, щоб бачити краще, добре? «No, non passo per Padova, mi dispiace». Vado direttamente a Венеція, наприклад, так? Отже, я їду прямо в Венецію, не зупиняюсь, не проїжджаю. Добре? Наступне слово у нас буде «пренотаре». Хто знає, як перекладається «пренотаре»? «Пренотаре» перекладається як «бронювати». Добре? Отже, що ми можемо бронювати? Можемо бронювати білет, можемо бронювати столик, можемо бронювати готель, так, якусь кімнату в готелі. І ми скажемо що? Наступне. «Io prenoto». «Я бронюю». «Tu prenoti». «Ти бронюєш». «Io prenoto un biglietto». «Я бронюю білет». «Io prenoto un biglietto». «Devo prenotare un biglietto». «Я повинна» або «повинний» «забронювати білет». «Un biglietto» «білет». «Due biglietti» «два білети». «Tre biglietti» «три білети». Отже, в однині ми скажемо «un biglietto», а вже після двох і більше ми скажемо «biglietti». Отже, «biglietti del treno», наприклад, так? Ми знаємо, «treno» у нас що? Потяг. Отже, «три білети», «три квитки» на поїзд. Або «un biglietto aereo». «Biglietto aereo» перекладається як «квиток на літак», так? Або «due biglietti aerei». Правильно. Добре, йдемо далі. Скажемо, наприклад, маленьку таку фразочку. «Devo prenotare un biglietto aereo per…» Так? Отже, куди ми говоримо? «Per» і тоді назву міста. «Ріо-де-Жанейро», наприклад. Так? «Ріо-де-Жанейро». «E comprare…» Так? «Comprare» що означає? «Купувати». «Un biglietto del treno». Щоб що? Щоб поїхати, наприклад, в Фіренце. Як ми скажемо? Щоб поїхати в Фіренце, ми скажемо «per andare a Firenze». Чому «a», а не «in», наприклад? А це я вам гарно пояснюю в своєму відео при позиціоні «a» e «in». Обов'язково передивіться, щоб потім більше не помилялись. Отже, «devo prenotare» – «я повинна», так, «забронювати un biglietto
один білет, aereo, per, так, куди? Per Rio de Janeiro, до Rio de Janeiro. E comprare, è, перекладається як і, купити un biglietto del treno, квиток для поїзда per andare a Firenze, щоб поїхати в Фіренце. Боже, bellissima Florence, Firenze, так? Хто там був, хто бачив, той знає. А хто не був, я вам щиро бажаю туди попасти. Добре, це, наприклад, білети. А якщо забронювати якийсь столик, як ми скажемо? Я повинна забронювати столик. Devo prenotare un tavolo. Un tavolo al ristorante. Al ristorante, a in osteria, так, наприклад, і так далі. Отже, devo prenotare un tavolo al ristorante. Я повинна забронювати столик в ресторані. Отже, що ми зробимо? Позвонимо і спитаємось. Salve, так? Привіт, добрий день, доброго дня. Mi può riservare, так? Чекайте, давайте я вам таку підкреслю. Riservare. Тут ми вже використали слово «резервари». Що це означає? Це свого роду синонім до слова «пренотаре». Але дивіться, «пренотаре» – це більше говоримо ми. Так? Нам потрібно забронювати. Ми бронюємо, а вже з тої сторони, там офіціанти чи ті, хто на касі, вони нам резервують. Добре? Значить, ми бронюємо, вони резервують. Але в результаті це одне і те ж саме. Тому mi può riservare un tavolo per due, per favore. Ви мені можете зарезервувати столик на двох, будь ласка, per due, per favore. Mi può, так? Ви. Це звертання на ви. Від слова потере, так пишемо потере. Потере це могти, так? Від слова потере, io posso, я можу, tu puoi, ти можеш, lui, lei, він, вона, або lei, звертання на ви, può, ви можете. Отже, mi può riservare un tavolo per due, per favore? Sì, grazie, prego, arrivederci, ci vediamo tra poco, a presto. Або ще можна сказати, наприклад, voglio prenotare un tavolo. Я хочу, так? Voglio. Або ввічлива форма vorrei prenotare un tavolo. Зазвичай, коли ми дзвонимо в ресторан, використовуємо форму vorrei, а не voglio. Так? Не хочу, а я хотіла би. Добре? Vorrei prenotare un tavolo. Ho prenotato. Що я ще не сказала? Ми тут використали минулий час. Від слова prenotare, так, резервувати, io ho prenotato, tu hai prenotato. Отже, я зарезервувала, ho prenotato. Я зарезервувала, так. Або я забронювала, насправді, ось, prenotare, бронювати, так. Ho prenotato, tu hai prenotato. Отже, наприклад, що я забронювала білети. Як ми скажемо? Білети в множині. Так, хто пам'ятає мені правильно сказати? Ho prenotato i nostri, наші, biglietti. Ho prenotato i nostri biglietti. Я зарезервувала наші білети.
Il nostro tavolo è riservato. Наш столик зарезервований. Наш столик зарезервований. Il nostro, наш tavolo è riservato. Так, ragazzi, ви повторяєте за мною чи ні? Повторяйте за мною кожне слово, навіть якщо ви його не знаєте і воно вам здається якимось дивним, повторяйте, воно собі там пам'ятає. Ви вимовляйте все в голос, бо тому що якщо не зі мною, то тоді коли? Тому що я знаю, що всі лінуються. Всі лінуються або бояться, або стидяться. Тому зараз, якщо ми переглядаємо разом відео, давайте тоді на всі 100, так? Будемо вимовляти все разом, вчитися разом. І вже через пару відео я не можу дочекатися, коли ви мені будете писати, скажете: Ліля, дякую, що завдяки твоїм відео я нарешті починаю розмовляти, я не боюсь висловлюватись. Будь ласка, не бійтеся висловлюватись. Це є останнє, що ви можете зробити для себе. Нехай будете робити неправильно, говорити неправильно. Нічого страшного, це все школа. Сказали раз неправильно, головне запам'ятати і звернути увагу, так? Я помилилася тут. Тому, як буде правильно? Ага, так, все. Наступний раз я такої помилки не роблю. Ніж боятися говорити і повторяти роками одну і ту ж помилку. Тому, ragazzi, вчимося правильно. Добре? Давайте далі. Il nostro tavolo. Tavolo è riservato per quando? Коли? Per le 8. Per le 8 di sera, так? Наш столик зарезервований на 8 годину вечора. Прекрасно. Pagare. Йдемо на наступне слово. Слово pagare. Хто знає, що воно означає? Всі знають, що воно означає, тому що oggigiorno, як то говориться, так? На сьогоднішній день без цього слова взагалі неможливо, тому що всі хочуть soldi, так? Soldi – це гроші, а pagare – це розрахуватись. Розрахуватись. Добре? Pagare – розрахуватись. Я розраховуюсь, як ми скажемо. Io pago. Так? Добре. Наступне. Ти розраховуєшся, як ми скажемо. Tu paghi. Замітили, як ми написали слово paghi, до речі? Зверніть увагу. Чому? Чому ми тут поставили H, букву Х, так? Перед і, і після G. Чому? Тому що, якщо ми її заберемо, так, дивіться уважно, забрали букву АК, у нас виходить ПАДЖІ. Ми це читаємо як ПАДЖІ. Але ми не хочемо читати ПАДЖІ, тому що правильне слово ПАГІ. Ось, і щоб зробити це ГІ, ми повинні поставити букву АК. Добре? Ту ПАГІ, ти розраховуєшся. Hai pagato, ти розрахувався, або ти розрахувалась. Hai pagato, sì, ho pagato, так, я розрахувалась, або так, я розрахувався. Quanto hai pagato, скільки ти оплатив, або скільки ти оплатила. Ho pagato molto. Я заплатила багато. Ho pagato poco. Я заплатила трошки. Маленьку суму, так? Poco. Або, наприклад, спитати, скільки ти заплатила чи заплатив за два білети, наприклад. Два білети літака. Як ми скажемо? Скільки? Quanto? Hai pagato за два білети? Per due biglietti aerei. Quanto hai pagato per due biglietti aerei? Або давайте скажемо ще довшу фразу, наприклад. Скільки ти заплатила за два білети в Бразилію? Як ми скажемо?
quanto hai pagato per due biglietti aerei, dovremmo morse scusate, aerei per Brasile. Quanto hai pagato per due aerei, biglietti aerei per Brasile? Можно сказати так. Una botta. Una botta, це una espressione, так? Це вираз, щоб сказати дуже багато. Дофіга, як можна говорити, так? Una botta. Або можемо сказати il biglietto è molto costoso. Отже, білет è, є, дуже дорогий. È molto costoso. Di слова, від слова costare, так? Коштувати. Costoso, дорогий. Коштує багато. Добре, наступне. Ho comprato, так, я купила, i biglietti con i posti vicino alle finestre. Що ми тут сказали? Ho comprato, я купила biglietti, ho comprato i biglietti con z i posti. Posti це місця. Un posto, місце. Due posti, місця. Vicino, біля, поблизу. Alle finestre. Finestre, вікна. Отже, я купила білети з місцями біля вікон. La finestra, одне вікно. Le finestre, багато вікон. Більше, ніж одна, так? Добре, наступне. Що ми можемо ще сказати? Ho comprato un biglietto intero. Un biglietto intero перекладається як білет по повній ціні, так? Отже, там без жодних знижок. Або ще може бути un biglietto ridotto. Ridotto означає зі знижкою, так? Ridotto – зменшена ціна. Riduzione – зменшення. Ridotto – tagliato, no? Типу спеціато, ridotto. Знижку, зі знижкою. Отже, quale può essere un biglietto ridotto? Який це такий білет ridotto? Un biglietto ridotto può essere per gli anziani, так? Gli anziani це люди старшого віку, може бути per i bambini, так? Для дітей це може бути un biglietto ridotto per un gruppo grande, так? Di persone. Отже, per i gruppi, можна ще сказати, так, gruppi numerosi, так? Un gruppo grande di persone o gruppi numerosi, це означає, що групи людей, так? Значить, un biglietto ridotto può essere per i gruppi numerosi. Добре? Отже, коли купуєте білет, наприклад, ви з дитиною, вас можуть спитати, quanti anni ha il suo figlio o la sua figlia, так? Скільки років вашій дитині, так, вашому хлопчику, figlio, o la sua figlia, або вашій дівчинці. І ви скажете, наприклад, mio figlio ha, має 5 anni, наприклад, так? А, che bello! Allora può usufruire dello sconto. Отже, ви можете скористатися знижкою. Allora, suo figlio ha il diritto per il biglietto ridotto. A має
Il diritto. Il diritto це є право. Ви маєте право. Ваш син має право на білетто рідотто. Як ми вже сказали, білетто рідотто це білет по зниженій ціні. Добре? Прекрасно. Наступні слова. Канчеларе. Канчеларе або діздіре. Або можна ще сказати анулларе. Анулларе. Що це все за такі великі багато таких слів? Що воно все означає? Канчеларе, діздіре і анулларе свого роду синоніми. І всі, вони всі означають одне. Скасувати. Добре, давайте я вам тут напишу. Так, дивіться, вибачайте, я вам не пишу, це все українською. Скасувати. Тому що переходити з української на італійську клавіатуру, там бігають очі, і я дуже помиляюся, як бачите. Тому просто слухайте і записуйте, так? Тому що я вірю, що ви зараз сидите, слухаєте мене з якимось нотатками, з якимось зошитом, так? Отже, відео нікуди не втікне, нікуди не втікає, а ви його просто переглядаєте наступний раз ще раз і собі записуйте все те, що я говорю вам в голос. Добре? Отже, cancellare, disdire і annullare перекладаються як скасувати. Що ми можемо скасувати? Ну, звичайно, білєті, так? Perché stiamo parlando dei biglietti, тому що ми говоримо про білєті. І як ми скажемо, я повинна скасувати білет? Ну, ви вже тут проф, я впевнена, що всі знають тепер сказати цю фразу. Io devo cancellare mio biglietto. Так? Я повинна скасувати мій білет. Чому? Perché? Perché non posso più venire. Я більше не можу поїхати. До речі, чому ми тут використали слово «venire», а не «andare»? Ці два слова я також вам пояснюю в своєму відео, тому не гайте часу і після цього обов'язково ідіть перегляньте моє відео і різницю між «andare» та «venire». Добре, «perché non posso più venire» або можемо ще сказати «vorrei disdire la mia prenotazione al nome di Lili», так? Ми тут використали al nome di, значить vorrei, я хотіла би disdire, cancellare, так, скасувати la mia prenotazione, моє бронювання al nome di Lili, al nome di papà, al nome di мама, al nome di papà santo. Отже, ми говоримо потім al nome di і якесь ім'я, ну, того, хто забронював, так? Vorrei disdire la mia prenotazione al nome di Lili. Mi scusi. Я вибачаюсь. Прошу вибачення. Come mai? Вас ще можуть спитати. Come mai? Come mai? Чому так? Що стало? Що трапилось? Devo disdire. Я повинна скасувати. A causa di? Наприклад, un імпревісто. Так, імпревісто перекладається як непередбачене, так? Коли щось непередбачене трапляється. У мене були плани робити дещо одне, а сталося друге. Тому è successo un imprevisto. Трапилось непередбачене. Devo disdire a causa di un imprevisto. Mi dispiace, мені шкода. Oppure a causa di un temporale. Temporale перекладається як гроза. A causa di un temporale il nostro volo, наприклад, il nostro volo è stato disdetto в минулому часі. Через грозу наш політ відміняли, так? Скасували. Добре, наступне слово в нас буде тімбраре.
тімбрари, хто знає, як перекладається, проштампувати. Штампувати білет. Тімбрари. Il biglietto. Я повинна проштампувати білет. Io devo timbrare il biglietto. Tu devi timbrare il biglietto. Ти повинен проштампувати білет. Non ti dimenticare. Не забувай. Perché? Se no. Тому що, якщо ні. Ecco, дивіться, зараз тут пишу, так? Se no. Так, це такий вираз. Якщо ні, se no. Якщо ні. Отже, якщо ти не оплатиш, perché se no, ti arriva una multa. Тобі прийде мульта. Мульта – це штраф. Штраф. А ніхто, нікому не подобається штраф, тому niente multe, timbrate i biglietti. Добре? Timbro. Io timbro un biglietto e torno. Я проштампую білет і повернусь. Наступне. Cambio. Cambio. Що означає cambio? Cambio перекладається як пересадка. Отже, il mio treno è, є, con il cambio. Мій поїзд з пересадкою. Або можемо сказати, наприклад, io devo fare un cambio a Roma. Я повинна поміняти поїзд в Римі. Devo fare un cambio a Roma. Cambiare, міняти. Devi tu fare un cambio. O devi fare due cambi. Або тобі потрібно поміняти два поїзди. E prendere il treno regionale, per esempio. Per esempio. E prendere і взяти, або пересісти, так? Il treno regionale. В потяг регіонале. Per esempio, наприклад, так? Per esempio, devo fare questo. Per esempio, fai quello. Наприклад, я повинна зробити це. Наприклад, зроби то. Отже, questo, це, quello, то, що далі. Questo, тут, quello, там. Отже, як ми вже зрозуміли, слово cambio використовується з потягами, так, з поїздами. А щоб сказати, поміняти літак, пересісти в одному чи в другому місті, так, ми скажемо lo scalo. Тут ми використовуємо слово scalo з потягами cambio. З літаками scalo, так? Отже, quanti scali hai? Scali, пересадки. Quanti scali hai? Скільки ти маєш пересадок? Io ho due scali, так? Я маю дві пересадки. Або io ho un solo scalo. У мене буде лише одна пересадка. Або можна ще сказати io ho un volo diretto. Che bello! В мене нема пересадок, отже, це є просто пряма лінія, так? Un volo diretto. Diretto, прямий, без пересадок. Il mio volo è diretto per... Добре, давайте тепер поміняємо, скажемо, наприклад, Germania, vai. Il mio volo è diretto per Germania. Можемо ще сказати, il mio volo è in... Ritardo. In ritardo запізнюється, так? Il mio treno è in ritardo. Ritardo запізнюється. Отже, il mio volo è in ritardo, мій літак запізнюється, il mio treno è in ritardo, мій потяг запізнюється.
Можна ще сказати il tuo treno è in ritardo, il vostro, il nostro treno o volo è in ritardo. Oppure non è in ritardo. Він не запізнюється. Il mio treno non è in ritardo. Il mio volo è in tempo. Мій літак вчасно відправляється, наприклад, так? Відправлятися, як ми скажемо? Деколаре. Деколаре або атераре. Так, ці слова використовуються лише до літаків, тому що деколаре перекладається як злітати, а атераре – приземлятися. Деколо – зліт, атераджо – приземлення. Давайте тоді скажемо з вами, наприклад, наступне. Il decollo era tutto tranquillo. Так? Що це означає? Il decollo – зліт, era – від слова «е», але era в минулому часі, був tutto tranquillo. Спокійним, так? Tutto tranquillo, зліт був спокійний. Poi, пізніше, durante, il volo, під час польоту, c'era una turbolenza. Так, що таке турбуленца? Хто знає? Турбулентність. Вчора на турбуленця форте була сильна турбуленція. E allora non vedevo l'ora. Di atterrare. E allora io non vedevo l'ora di atterrare. Тому, allora, non vedevo, я не могла дочекатись. Non vedevo l'ora di atterrare. Atterrare, ми вже сказали, означає приземлитися. Отже, il decollo era tutto tranquillo. Poi, durante il volo, c'era una turbolenza forte. Allora, non vedevo l'ora di atterrare. А атераджо в нас яке було? L'atterraggio era morbido, м'яким. Отже, приземлення було м'яке, morbido. Наступне. Imbarcare un bagaglio. Imbarcare означає здати багаж, тому що bagaglio, валіза, багаж. Добре? Або можна ще сказати fare l'imbarco, не плутайте, це означає робити посадку на борт. Imbarcare un bagaglio, здати багаж. Fare l'imbarco, отже, imbarcare me stessa, так? Тоді виходить робити посадку на борт. La valigia. Валіза. Un bagaglio a mano. Ручний багаж. Un bagaglio a mano. Mano – це рука, так? Un bagaglio da stiva. Un bagaglio da stiva – це звичайний багаж. Так, звичайна валіза, та, що 23 кілограми di solito, зазвичай, можна з собою вести, так? Io devo fare il check-in. Я повинна зробити check-in. Devo imbarcare un bagaglio a mano e un bagaglio da stiva. Так?
що ми щойно сказали, я повинна здати багаж, один ручний багаж, а другий звичайний. Або ви ще можете почути. L'imbarco è previsto alle 2, per esempio, наприклад, так? L'imbarco, як ми вже сказали, посадка на борт, на політ, так? Previsto від слова prevedere перекладається як запланувати, передбачити, тому l'imbarco è previsto alle 2. Посадка на політ передбачується, так, запланована на 2 годину. Використати слово prevedere possiamo in un altro modo. Можемо використати слово prevedere і в іншому вигляді. Наприклад, io prevedo un bel tempo. Я передбачаю гарну погоду. Oppure tu cosa prevedi, a te що передбачаєш? Добре, окей, наступне. Давайте перейдемо на слова, такі як carrozza, posto і binario. Ті, хто подорожують поїздом, вже, напевно, знають, про що йдеться мова і як ці слова перекладати. А можливо, і не знаєте, як ці слова перекласти правильно. Тому давайте це зробимо разом. Отже, la carrozza перекладається як вагон. Так, ц. Бачите, до речі, доп'я зета, так, подвійна з, читається як ц. Одна буква з читається як з. Добре? Окей, тоді la carrozza – вагон. Il binario – платформа. Il posto, як ми вже сказали швидше, це є місце. Quando parti, коли ти відправляєшся, il mio treno, treno Intercity, наприклад, так, тут є такі Intercity, гарні поїзда, які швидко також їздять, але зупиняються чаще, ніж Frecciarossa. Il mio treno Intercity parte domani mattina, наприклад, завтра зранку. Так? Domani mattina, завтра зранку. Parte alle ore 6, наприклад, так? Він відправляється в 6 годині ранку, або там al mezzogiorno, в 12, alle 2, в 2. І можемо ще сказати parte dal binario 3, так? Він відправляється з платформи номер 3. Dal binario. Так, що ми ще можемо сказати? O la carrozza 5, наприклад, так? У мене вагон 5. Io ho la carrozza 5 e numero 7B, наприклад, так? І номер місця 7B. Fortunatamente senza cambi. Мені не потрібно буде міняти поїзда, тому що il mio treno è come? Diretto. Так? Це є прямий поїзд, який їде і не зупиняється. Отже, ні, звичайно, він може зупинитися, але не потрібно мені буде міняти цей поїзд, так, переходити на іншу платформу. Il mio treno è diretto. La fermata. La fermata перекладається як зупинка. Отже, io faccio una fermata. Tu fai una fermata. Так? Я зупинюсь, я зроблю зупинку. Dove? Де? Faccio una fermata. Fermata. Veloce. Так? Veloce – це швидко, швидкий, швидка зупинка. A Napoli, наприклад, так? Fermata. Faccio una fermata veloce a Napoli. Я швиденько зупинюся в Неаполі, тому що мені там розказали, що там дуже смачно їдять. Тому
Коли буду спускатись, наприклад, вниз до Соренто чи, не знаю, Сицилію, окей? Їдемо в Сицилію. Faccio una fermata a Napoli. Я зупинюся в Неаполі. Per assaggiare, попробувати, покуштувати, qualche piatto tipico. Отже, assaggiare, ми вже сказали, коштувати, ням-ням, qualche, деякий, piatto tipico. Окей, п'ято, якщо перекласти дослівно, перекладається як тарілка. Але щоб сказати блюдо, ми скажемо п'ято типіко. Отже, типічне якесь наполітанське блюдо. П'ято типіко ді Наполі. Отже, використовуємо слово тарілка, п'ято, щоб сказати слово блюдо. Окей, значить, в Наполі c'è tantissimo da mangiare buonissimo. E niente, mi piace assaggiare tutto nuovo, так? Мені подобається, mi piace assaggiare, коштувати tutto, все nuovo, нове. Mi piace assaggiare tutto nuovo. Hai assaggiato la zuppa di cozze? Ти куштувала зупа ді коце, опуре? Hai mai assaggiato la zuppa di cozze? Тут ми вже питаємо, ти коли-небудь куштувала зупа ді коце? Hai mai assaggiato? Саме слово mai перекладається як ніколи. Але в цій формі, коли йде запитання, hai mai assaggiato, мається на увазі ти коли-небудь. Ти коли-небудь пробувала одне чи друге? Hai mai visto un video così lungo? Sei mai riuscito di restare fino alla fine? Ви коли-небудь бачили таке довге відео? І чи змогли ви дойти до кінця? Я надіюсь, що так. Дайте мені знати в коментах, чи корисне було це відео, чи ні. Чи задовге, якщо так, тоді давайте пишіть мені це все. Будемо робити коротше. Фатимі, за перенай комент. Чао!